Постановою Кабінету міністрів номер 420 від 14 квітня 2021 року та постановою 505 від 19 травня 2021 року внесено зміни в положення про призначення житлових субсидій, які набули чинності з 1 травня поточного року. Оскільки зміни підходять до визначення права на субсидії, умови їх призначення, а також зміни форми заяви та декларації, у мешканців міста виникає багато запитань, які вимагають фахового роз'яснення. У зв'язку з цим ми організували зустріч, на яку запрошені представники управління праці соціального захисту населення, які нададуть фахові консультації з тих чи інших питань, які цікавлять мешканців нашого міста, питання, які найчастіше виникають з приводу нового порядку призначення субсидій, їх нарахування. Я зупинюсь на основних питаннях, на змінах про умови та порядок призначення житлових субсидій, про які наші мешканці міста мають знати. Перш за все, перепризначення субсидій тим домогосподарствам, у яких відсутні критерії, за яких житлова субсидія не призначається, з травня місяця вона буде здійснена, проведена призначення в автоматичному режимі. Тобто, на підставі інформації Мінфіну про верифікацію будуть перевірятися депозити, купівля майна, наявність нерухомого чи рухомого майна. Інші питання, буде здійснено розрахунок цих субсидій відповідно до доходів, які ми отримуємо від Державної податкової служби. Тобто до нас люди не повинні звертатися. Основна кількість одержувачів субсидій отримає в автоматичному режимі. Але треба розуміти, що якщо будуть виявлені якісь обставини, за яких людина не має права на субсидію, буде її припинення. Тобто людина повинна поцікавитися, прийти, і, можливо, ми знайдемо підходи, за яких можна буде призначити цю субсидію. Водночас є випадки, за яких громадяни повинні подати нові заяви та декларації. Зокрема, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, якщо люди отримували субсидію на орендоване житло, коли кількість фактично проживаючих зареєстрованих у домогосподарстві осіб менша, ніж кількість зареєстрованих осіб, які звертаються за призначенням житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. І звернутися повинні ті, які отримували до травня місяця у безготівковій грошовій формі, тобто Ощадбанк перераховував кошти безпосередньо до житлово-комунальних організацій. Вони нам повинні надати нову заяву-декларацію, в якій вкажуть свої реквізити, рахуночки, куди їм перераховувати кошти, живі гроші. Також дивіться, на тому, на чому я зупинилась, для призначення субсидій на наступний період подаються заяви та декларації домогосподарствам, у складі яких є працездатні особи, які у період, за який враховуються доходи, не працювали, не служили, не навчалися, не перебували в центрі зайнятості, тобто не мали ніяких доходів, не отримували соціальну допомогу, пенсії. Або навіть якщо і працювали десь, але не сплачений єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у розмірі не меншого від мінімального протягом 3 місяців сукупно. Отакі люди також повинні звернутися, можливо, в них були обставини, за яких раніше приймала рішення комісія, яка при міськвиконкомі функціонувала. На сьогоднішній день, якщо вони подадуть усі необхідні документи, уповноважили органи соціального захисту населення приймати рішення на підставі цих документів, що значно спрощує і нам роботу, і, звичайно ж, буде призначення субсидій прискорено. В яких випадках ці люди мають право на призначення субсидії? Якщо хворіли, про що надається довідочка медично-лікарсько-консультативної комісії, алко- та наркозалежні, які здійснювали догляд за хворими людьми, у яких дитинка до 3 років, які здійснювали догляд за психічно хворою людиною, інвалід 1-ї та 2-ї групи, ну та інші. Тобто вони були не зайняті, у них були певні обставини, які надають право їм користуватися субсидією. Також у даних випадках субсидія може бути призначена, от у них заробітна плата була менша від мінімальної, але не більше, як на 20%. Це для міст обласного значення, до яких відносимося ми. І протягом всього періоду у них був сплачений єдиний соціальний внесок. На загальних підставах ці підуть. Якщо за них сплачено або вони сплатили єдиний соціальний внесок на протязі останнього кварталу, що передує кварталу перед місяцем призначення субсидії або звернення за неї. Це 1-й квартал на сьогоднішній день. Значить, ті, які перебувають позбавлені права на субсидію, якщо члени домогосподарства, це ті, які зареєстровані, хто такі члени домогосподарства, або члени сім'ї домогосподарства, тобто чоловік зареєстрований у домогосподарстві, а дружина десь інде зареєстрована, то вона дружина, особа із сім'ї члена домогосподарства, перебували більш ніж 60 днів за кордоном.
тоді раніше комісійно там розглядалися в певних випадках ці питання, можна було призначити. Зараз однозначні критерії призначаємо лише тоді, коли вони там лікувалися, були на навчанні або відрядженні. Оце три такі обставини. Але якщо вони були за кордоном, а тут і справно сплачували єдиний соціальний внесок, також вони мають право на загальних підставах. Як я вже наголосила, скасована діяльність комісії, які приймали рішення про призначення субсидій в окремих випадках. Це стосується субсидій на орендоване житло, індивідуальним забудовникам будинки, яких не прийняті в експлуатацію, коли субсидія призначалася без врахування зареєстрованих членів домогосподарства. Також без рішення комісії приймається питання щодо призначення субсидій на збільшену площу житла. Значить, яка зараз норма? 13,65 квадратних метрів на одну людину і 36 квадратних метрів – це додатково на сім'ю. Тобто на одну людину 48,87. У нас дуже багато людей поважного віку, які проживають самі, і в них залишилися квартири, звичайно, більше 50 квадратних метрів. От їм якраз таки зараз пишеться програма, я вчора цікавилася в Києві. Вони автоматично також, їм буде перепризначено, якщо вони раніше користувалися субсидією на збільшену площу, вони її отримають із травня також на збільшену площу. Єдине, що ми будемо моніторити, дивитися там, які обставини майно, як я говорила вже, покупка там і таке інше. Ті ж люди, ті особи, як правило, це пенсіонери, лише пенсіонери мають право на таку збільшену площу, на призначення субсидій на збільшену площу. Якщо не користувалися цією такою пільгою додатковою, вони можуть звернутися до нас, написати заяву, декларацію. Якщо вони пенсіонери за віком, пенсіонери по втраті годувальника, пенсіонери за вислугою років і досягли пенсійного віку, інваліди або ті, які отримують державну соціальну допомогу замість пенсії. Ці, значить, вони можуть звернутися, і якщо у них немає інших доходів, крім оцих виплат, про які я сказала, тобто вони не працюючі, вони мають право звернутися на збільшену площу. Але ті, яким ми зараз призначимо на збільшену площу автоматично, повинні пам'ятати, якщо їхній соціальний статус змінився, вони терміново повинні повідомити. Тобто, якщо вони не працюють, не працюючі, приступили до роботи, пішли на роботу, вони повинні нас повідомити. Вони втрачають автоматично право на збільшену площу, на призначення субсидії. Переглянуто також підходи до врахування майнового стану. Так, якщо раніше обмежувалося право на призначення субсидію, якщо у члена домогосподарства був транспортний засіб, крім причепа та мопеда, який менше 5 років віддати його випуску, то тоді людина мала право за рішенням комісії, якщо комісія, або не мала права. Зараз однозначно немає права, якщо є такий транспортний засіб. І додали, якщо є у члена домогосподарства або члена сім'ї особи з домогосподарства, є два транспортних засоби, з дати випуску яких минуло менше 15 років. От тут дуже багато запитань, я зразу зупинюся. Люди запитують, а якщо чоловік і дружина, в нього одна машина така, а в нього друга така, мають право. От якщо у однієї особи члена домогосподарства дві машини, два будинку володіння чи квартири, також не має права на призначення субсидії. Але не позбавляються права на субсидії, якщо два житлових приміщення і одне з них знаходиться в сільській місцевості або в селищі міського типу, якщо знаходиться розташована на тимчасово окупованій території, на лінії зіткнення або житло, яке непридатне для проживання. Тобто тоді складається акт, якщо непридатне для проживання, і людина має право на субсидії. Така ж сама обставина, якщо одна людина, член домогосподарства, на ній два житлових приміщення, квартира чи будинок, тоді не мають права. Коли на чоловіки і дружині, або на дитині і там батьках, тоді мають право. Позбавляється права також люди, це нове, якщо на депозитному банківському рахунку є у когось депозит на суму, який перевищує 100 тисяч гривень. Спочатку прийняли попередні постанови Кабміну про те, що якщо перевищує 25-кратний розмір прожиткового мінімуму для працездатної особи, що складало 56 750 гривень, то на сьогоднішній день вирішили, що 100 гривень, щоб всім було зрозуміло, і трошечки розширили права людей. А це люди в декларації будуть вказувати, що у них є депозит? Значить, це перевіряється доступ тільки Міністерства фінансів України. Я вже отримала вчора коди, по яким я подивилася, Міністерство фінансів України по квітню місяцю, хто у нас одержував, усім нам до кінця червня надасть оці депозити.
крім депозитів, мають надати вже куди, я ці побачила. Про купівлю на протязі року, останнього року, сумарно, якщо більше як на 50 тисяч валюту купили, готівкову чи безготівкову валюту, дорогоцінні метали через банки це купується, більше як на 50 тисяч також, вони позбавлені права на призначення субсидії. Тобто ви все це зможете промоніторити? Це моніторить Міністерство фінансів України і нам надає цю інформацію. Посилені вимоги під час призначення субсидій у частині здійснення одноразових покупок, платежів, внесків до статутного капіталу, цього не було. Благодійну діяльність у вигляді сплати коштів, надання фінансової допомоги, поворотної чи безповоротної, позики на суму більше 50 тисяч. За таких обставин також субсидія не призначається. Не просто, але ти комусь і допоміг, але от не призначається. Не призначається субсидія, якщо от зараз ми запитали у житлово-комунальних організацій інформацію про борги людей, які користувалися субсидією. І ті люди, які будуть звертатися, ну, первинно, якщо у людини сумарний борг за житлово-комунальні послуги перевищує 20-кратний розмір неоподаткованого мінімуму доходів громадян, що складає на сьогоднішній день 340 гривень, всього 340 гривень, людина не має права на субсидію. Але з того періоду, коли ми, як ті люди, які отримували вже субсидію, ми повинні їх повідомити про такий факт. В період з того часу, коли вони отримали повідомлення, на протязі 2 місяців, якщо вони погасили борг, реструктуризували або звернулися до суду, вже є провадження, що вони оскаржують цей борг, тоді буде призначена субсидія з початку сезону, тобто, ну, з травня місяця. Якщо людина первинно звертається із боргом, також вона на протязі 2 місяців, вона вже знає, що в неї борг. Вона, якщо вирішить ці питання, ми почнемо з сезону її призначати або з 1 травня, або з 1 жовтня. Тобто у людей є можливість, якщо це 340 гривень, якщо більші борги, то, звичайно, як правило, реструктуризують люди. Також субсидія не призначається, коли людина має борги перед державою, ну, тобто вона отримала незаконну субсидію. Як правило, це верифікаційні такі наслідки того, коли людина нас не повідомила про покупки, про майно, про якісь доходи, які не задекларувала, і вони нам не надійшли. І або не сказала про зміни там соціального статусу, про склад зареєстрованих, що треба було перерахунок робити. І ми виставляємо переплату людині. Кошти ці повертаються до держави. Якщо людина їх не повернула, а також ми надаємо можливість погодити, за скільки вона може повернути, ми призначаємо нову субсидію, а вона за рахунок цього повертає ці кошти. Якщо людина не йде на співпрацю, вони також не мають права на субсидію. Для мене, здається, це дуже добре, що людям з травня місяця субсидія буде призначатися лише і виплачуватися в готівковій формі. Тобто одержувачі субсидії отримали ці кошти, самі розрахувалися, самі знають, що залишилися, і мають право використати їх на свій розсуд. Самі регулюють, де зекономили вони на комунальних послугах, які кошти вони можуть витратити на щось інше, що можливо їм... Взагалі не буде такого, що безготівкової? Не буде, безготівкової не буде. От тепер я повернуся, дивіться, я трошки забіжу наперед. Є люди, які вже запитують, у кого була безготівкова субсидія, а що ж буде з тими коштами, які не використані комунальними послугами, бо вони дуже економили. Ці всі кошти на обліковому записі в Ощадбанку, бо вони виплачувалися тільки Ощадбанком, на житлово-комунальні організації, на обліковому запису вони нараховуються, і на 1 червня цього року вони будуть зараховані на розрахункові рахунки в банках людей. Люди повинні тільки знати, в кого рахуночка нема такого, от просто був обліковий запис, а пенсію отримає на Приватбанк. Значить, повинні відкрити ці рахунки обов'язково. І отримати їх піти, ну, не можуть вони там лежати на цих рахунках, їх треба до кінця фінансового року, нам пропонують до 20 грудня, щоб вони їх отримали. Тобто нікуди вони ці гроші не дінуться. А де ці декларації брати? Значить, дивіться, ми забезпечили для таких стареньких людей, наскільки ми змогли, на сірому папері, на ксероксили ми цих заяв декларацій, але дали ми в типографію, дали отут у нас магазинчик. Значить, є вони на сайті Міністерства соціальної політики України. Діти, онуки можуть надрукувати, допомогти. До речі, якщо ви записали про бланки заяв та декларацій, то хочу сказати, що працює електронний сервіс. Треба заходити на сайт Мінсоцполітики. Я вчора дивилася, на жаль, поки що там нової заяви немає, декларації, але скоро вона буде. Якщо хочуть, можуть надсилати в електронному вигляді, але треба пам'ятати,
Якщо буде заява та декларація підписана електронним цифровим підписом, ми зразу ж її беремо в роботу. Якщо вона не підписана, у нас зв'язок є, ми надсилаємо електронний лист людині і повідомляємо, що на протязі 30 днів вона має підійти в нас, підписати нами роздруковану заяву-декларацію. Якщо цього не буде, вона пише нову заяву і нову декларацію, подає нові документи людина. Якщо ви, значить, оцю тему підняли про документи, то хочу сказати, що всі документи, довідки про склад зареєстрованих, тобто інформація про склад зареєстрованих, про забезпечення житлово-комунальними послугами, про борги людей, які враховуються при призначенні субсидії, все це ми отримуємо в автоматичному режимі. Про пенсії, про заробітні плати, про будь-які інші доходи. Тобто людям не потрібно нічого це нести. Єдине, що я наголошую, на жаль, у нас поки що у місті немає інформації про склад зареєстрованих, ті, які проживають у приватних будинках. І ми, була нарада голів квартальних комітетів, ми їх попросили посприяти. Люди мають з домовими книжками, з паспортами зареєстрованих підійти до них. Вони випишуть ці довідочки і не будуть ходити до нас, а голови квартальних комітетів або їх керівник принесе нам всі ці довідки. Зараз усе це ми вже організували і отримали. Фактично у нас на 1 травня ми ще не мали нових постанов, але ми вже запросили всі ці документи, які нам необхідні, інформацію. Також багато запитують людей. Ми ж організували роботу по первинним документам, заява та декларація, яка була прийнята 420-ї постанови Кабінету міністрів України. Вона трошки відрізняється від цієї, що прийнято 505-ї постанови Кабінету міністрів України. Уже в 505-й постанові сказано, ті люди, які оформили оці заяви, що були до цього, вони дійсні. Хай люди не переживають і надають нам ці заяви. Якщо є у мене нагода попросити людей, от я розказала, всім в основному буде автоматично нараховано. Лише ті, які певні обставини. Не надсилати нам, якщо на загальних підставах мають право на субсидію, не надсилати, бо дуже багато зараз листів іде. По цій першій постанові, по якій ми організували, шліть нам листи, пишіть нам. Не треба. Ми їх просто зараз кладемо в папочки, ну, щоб люди, не, так сказати, не турбувалися, і ми багато роботи лишньої не робили. Я дуже попрошу, кому це не треба робити, хай не роблять. Да, якщо хто сумнівається, то йому вже зателефонувати управління і спитати, чи йому потрібно подавати, чи ні. Да. До речі кажучи, управління. У нас вже, як ми давали приймальна один телефон, зараз ми три зразу даємо телефона, щоб максимально можна було. Це один приймальна наша громадян, 2-44-35, другий телефон, це особисто я сижу, телефон цей підіймаю, 2-09-44 і надаю всі консультації необхідні. І спеціалісти безпосередньо, які займаються призначенням, 2-09-45. Скажіть час прийому, щоб люди там бачили. У нас немає часу прийому, ми з 8 годин до 5 годин приймаємо. Дивіться, як у нас талонна система, ми записуємо на попередній запис для зручності людей. Але хто хоче зразу здати документи, будь ласка, приходьте, ми всіх організовуємо. Зараз у нас навіть, якщо б ви подивилися, немає черг, так? Немає практично зовсім черг. Ми організували дуже добру роботу. Нам допомагає те, що у нас біля нашого приміщення ще є відкрите приміщення, де ми стенди поставили, столи, стільці. Людям зручно, вони вдячні. Незважаючи на карантин, обслуговуємо ми якісно людей, на мій погляд. Ну, люди задоволені. У всякому випадку, на сьогоднішній день люди задоволені. Я хотіла акцентувати увагу, що у попередній постанові Кабінету міністрів України було зазначено, що з 1 травня поштою будуть доставлятися кошти, готівкові кошти субсидій тільки певним категоріям громадян. Інвалідам першої групи, по довідочці ЛКК, що люди не здатні до самообслуговування, старше 80 років. І державну соціальну допомогу, хто отримує, які не мають права на пенсію та допомогу на догляд. Тобто за ними догляд, вони не можуть самі ходити. Тільки певним категоріям. Але у нас у Смілі дуже багато пенсіонерів, які не підпадають під ці категорії саме, але отримували через поштові відділення. Так як не вирішено це питання було якісно, я вважаю, зараз цей термін продовжили до 1 вересня. Але я дуже прошу, щоб люди знали, до 1 вересня треба або довідочки ці ЛКК взяти, або відкрити рахуночок. Дуже прошу, щоб відкрили, щоб ми не призупинили цю виплату з жовтня місяця, щоб у нас було куди ж зараховувати ці кошти. І до 1 жовтня дуже просить наше міністерство, щоб люди, яким буде автоматично призначено субсидію,
але вони знають, що вони, наприклад, отримали якийсь переказ, який перевищує 25-кратний розмір прожиткового мінімуму для працездатної особи, ці ж 56 тисяч, щоб вони прийшли і повідомили. Якщо сумніваються, впливає це на право призначення субсидії чи отримання її, чи не впливає, краще до нас завітати або зателефонувати, ми розкажемо, що робити. Пишуть люди запитання, чи призначать субсидію на понаднормову площу житла, щоб крім пенсіонера прописаний ще син, який не проживає. Довідка додається. Да. Так. Написано, якщо зареєстровані пенсіонери, які не працюють, та проживають самі. Можна. А син прописаний, якщо буде надана довідочка або з місця його проживання, де він проживає. Ну, як правило, в нас дають, що він тут не проживає. ОСББ чи голови квартальних комітетів, вона має право на збільшену площу. Але вона повинна прийти до нас, надати цю довідочку людина. Прописані дочка і онука не проживають зі мною. Якщо оформляти субсидію на мене, внучку і дочку, дохід зятя чи буде враховувати? Так, так. Це член сім'ї, члена домогосподарства, буде враховуватися. От якщо без врахування дочки і онуки, то тоді ми зятя не враховуємо, а так враховується, обов'язково зять враховується. Виключень нема. Субсидію переводили безпосередньо на рахунки при оформленні, надавали номер картки. Що потрібно оновлювати, якщо не було ніяких змін? Не потрібно нічого оновлювати, нічого. Да, до речі, кажучи по рахункам, я забула сказати, по рахуночкам, ті люди, які, у яких не було рахунків, нові, які будуть звертатися, і ті, які от мають ще через поштові відділення. Я дуже прошу, щоб нам не приносили старі рахунки, десь там радянських часів, повинна бути міжнародна у нас IBAN, там те саме, і 27 цифр, це повинен бути рахунок, щоб знали, щоб нам приносили нові рахуночки банківські. Любий банк, з яким ми співпрацюємо, так. Да. Чи потрібно надавати до заяви довідку про доходи, якщо єдиним доходом людини є пенсія, чи потрібно десь отримувати, надавати довідку про обсяг отриманих субсидійних коштів? Власне, якби був описаний повний текст, процес переоформлення було б дуже добре. Дивіться як, про доходи нічого нести не потрібно. Всі доходи у нас є. От єдине, що якщо людина не погоджується з цими доходами, у неї є, от вона сумнівається, так? Да? Вона може нам, наприклад, зарахувалися аліменти, які пішли на сторону. Якщо людина приносить ці документи, що з цієї заробітної плати вираховані аліменти, то ми можемо відмінусувати і на користь людини збільшити субсидії. От коли не згодна людина, ідуть, наприклад, у нас в нарахування одноразові виплати на оздоровлення, отак як у державних службовців, але в дохід вони не враховуються. Якщо людина принесе довідочку, але по податковій ми отримуємо. Якщо людина хоче, щоб не враховувалися, вона принесе цю довідочку і ми відрахуємо. Тобто, коли ця людина не погоджується з якимись там нашими розрахунками, вона може принести довідку і ми розглянемо, що там треба чи можливо зробити. Ще питають, чому береться зарплата нарахована, а не чиста при розрахунку субсидії? Береться чиста зарплата без податків. Без податків, да. Ні, без податків. Да, так. Да. Хотіла ще уточнити, комісії тепер немає, тобто всі, що були комісійні випадки, вони тепер просто не підлягають. Не всі не підлягають. Просто якщо приносять ті документи, які ж на комісію приносилися, але потім ще були можливості так чи інакше вирішити питання. Зараз окреслено, людина принесла такі довідки однозначно на користь людини. Не принесла такі довідки, однозначно немає права. Зрозуміли? Окреслені чіткі критерії, тобто при яких надається, людина надала довідочку, що там син проживає в Москві, да, проживає постійно в Москві. Без врахування його доходів ми маємо право призначити субсидію. А раніше ще розглядала комісія, зараз не потрібно це. Скажіть, будь ласка, ви як фахівець вважаєте, що зараз спростили отримання субсидій чи ускладнили? Бо люди пишуть, що, зокрема, вважають в період пандемії злочином створювати такі проблеми при отриманні субсидії. Дивіться як, спростили значно. Це чесно, я кажу, спростили значно. Ото первинно, коли повинні були всі прийти написати заяви, як пояснили, Мінсоцполітики пояснювали, оновити інформацію. Тобто склад зареєстрованих, доходи, сімейний стан, соціальний стан. Ну, у нас вся ця інформація є на сьогоднішній день. А навіть та, яку ми не отримуємо, нам Міністерство фінансів України моніторить наші виплати щомісячно. Щомісячно ми отримуємо. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день і комісійні, і то, що чіткі критерії поставлені, це значно спростило для нас роботу і для людей, я вважаю. Люди знають, якщо у них такі обставини, або мають право на субсидію, або ні. І не розраховують, як вирішить комісія це питання. Тобто вони чітко також знають, люди.
А наразі були оголошення про те, що можливо в будь-який період подавати документи, все одно субсидія буде з травня. Це для кого така норма? Для всіх, для всіх абсолютно, і для нових. До 1 жовтня, якщо подадуть вони, то з травня місяця розглядається питання про призначення субсидії. І для тих, які нові, і для тих, які, з яких причин, от ми зробимо перерахунок, а воно у нас включиться на соціальну норму, бо там є якісь обставини. А людина, бачить, принесла документи, що все-таки на збільшену норму вона має право субсидію отримувати. Якщо принесе документи, то ми переглядати будемо з травня місяця. Додали ще одне питання про субсидії. На зимовий період треба буде знову поновлювати, заповнювати декларації і заяви? Ні. Дивіться, субсидія призначається на який період? З 1 травня до 1 квітня наступного року. А в цей період на зимовий, на опалювальний, неопалювальний ми робимо тільки перерахуночки. Робимо перерахунки, якщо змінюються тарифи, змінюється ціна там, на газ, на електроенергію, на воду, ще щось таке. Ми робимо перерахунки. Такий же перерахунок на тепло ми робимо, додаємо теплопостачання. З жовтня місяця людям звертатися не треба, якщо в людей нічого не змінилося, або якщо не змінять законодавство до цього часу. Якщо в січні 2021-го підприємство призупиняло діяльність, заробітна плата працівника була менше мінімальною. Така людина має право на субсидію, ЄСВ сплачено в повному обсязі. Має право, да. Тобто людина, вона автоматично? Автоматично піде, так. Якщо у неї була до цього субсидія? Так. Який зараз розмір допомоги при народженні дитини, де оформляти цю допомогу, чи в ЦНАПі, чи в вашому управлінні? Платиться одноразово 10 320 однозначно. Будь-яка дитина? Будь-яка, зараз не грає, да, це вже давно, це було колись при Януковичі, да, там були градація перша, друга, третя дитина і наступна. Зараз 10 320 і далі вона розсрочена на 3 роки, щомісячно по 860 гривень. Де вона приймається документи? І в ЦНАПі можна приймати. І через електронний сервіс «Ємалятко» ми безпосередньо отримуємо. І через електронний сервіс на сайті Мінсоцполітики також ми напряму отримуємо. І ми, як уповноважені особи нашого управління, маємо право приймати і паперові. Але зараз все більше і більше люди в електронній формі звертаються. До речі, кажучи, навіть коли записують дитину, в ЗАГСі є додаткова така, як сказати, Послуга, де вони зразу можуть звернутися, коли оформляють дитину. ЗАГС нам пересилає, і ми також призначаємо одноразову допомогу. Дуже зручно для людей. Чому останнім часом постійні затримки з виплатою дитячих і також субсидійних? Дивіться, затримки у виплатах немає коштів. Є затримка у призначеннях коштів. Нам фінансується, якщо призначено, своєчасно, щомісячно. Зараз змінилася система звітності по доходах. Ми, наприклад, для призначення допомог, де враховуються доходи, от одинока мама, малозабезпечена сім'я, зараз враховуємо 4-й квартал минулого року і 1-й квартал цього року. От на сьогоднішній день, учора, ми на ДПС послали запити, ми до сих пір не маємо відповіді на 1-й квартал. Тобто призначення не проводяться. Ті, хто звертався після квітня, у травні, призначення зараз не проводяться. Очікуємо з дня на день, хоча до 20 травня вже повинна бути інформація. Це швидко, якщо тільки включать цей ресурс, будуть ці дані, ми сьогодні направляємо запит, через 2 години ми отримуємо назад. От того, що не можемо ми, так сказати, призначити. На жаль, є така система. Потім, дивіться, не можна говорити, багато людей звертаються, чому затримка в виплатах. Коли ми перевіряємо, а людині просто не призначено. Ми запитали доходів немає, ЄСВ не сплачено, в центрі зайнятості не перебуває, небагатодітна, немає маленьких дітей. Тобто немає права. Ну, вирішила людина, що вона має право, як раніше. Законодавство змінилося, розумієте? Такі ж критерії поставлені при призначенні допомоги одиноким матерям. Багато зараз таких мамочок не отримує, тому що є умова, повинні бути зайняті вони для того, щоб отримувати цю допомогу. І коли приходять ці люди, а у вас взагалі не призначено, ми повідомлення видаємо, надсилаємо, але ж люди не погоджуються, приходять, а чому не призначено? Заборгованості немає у нас по виплатам. Просто зараз є така проблема, що немає у нас доходів за 1-й квартал. Трошечки оце на переході кварталів у нас затримка в призначенні. Невелика. Очікуємо з дня на день. Да, я хочу ще надати такий, щоб люди не путали виплату по дитячим і іншим допомогам і виплату по субсидіям і пільгам. Да, дійсно, по субсидіям і пільгам є затримки, вони почалися десь з лютого місяця. Да-да. Я так розумію, це з проблемами фінансування самим міністерством, тому прошу вас з розумінням віднести до цього.
не звертатись на гарячу лінію, всім, кому призначено, допомога тим буде. Бо от, наприклад, в цьому місяці, за квітень місяць, профінансували тільки з 17 числа. В попередньому місяці теж була затримка, пішло фінансування десь 15 числа. Да. Тому якби ми від цього незалежні, нам, коли міністерство надіслало кошти, ми на протязі одної дупи вже розіслали або на пошту, або на банки. Одні банки є швидше спрацьовують на протязі доби, а другим, іншим банкам треба трохи більше часу. Тому, якщо люди не отримують до 15 чи до 16 числа, а звикли вони отримати це в перших числах місяця, тому прохання почекати до кінця, міністерство зараз старається до 20-го числа все профінансувати.